Шановні любителі саксофонової музики, ми сьогодні в такій складній ситуації проводимо концерт класу. Ви знаєте, проблеми зліва, справа, політичні. І дай Бог всім здоров'я. Маски, будь ласка, не знімайте, якщо можна, щоб нас не розігнали на 5 хвилин. Добре? От. Ну, я бажаю всім здоров'я і гарного настрою. Сьогодні ви будете слухати кларнетистів школи і Національної музичної академії, саксофоністів школи музичної академії. На жаль, двоє вибуло діточок. Одна кларнетистка, одна саксофоністка. От. Будь ласка, заходьте. Заходьте. Розпочнемо з ансамблю. Називається увертюра Жуля Масне до опери Федер. Заходьте, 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 закривайте двері, щоб нам там лежали контрабасисти. Не виходить почати по-німецьки, 3:06. Будемо починати по-українськи, 6:20. Закривайте. Отже, смертельний номер. 6 саксофонів. Що може бути гірше одного? Звичайно, 6. Це і проблеми зі строєм. Це і тембральні проблеми, різні інструменти, різні фірми. Я спробую продиригувати, так що вони декілька разів не починали спочатку. Так. Я маю свій. Так, хоч прекрасно. Ну, хоч це музика до трагедії, ми будемо її грати в іншому настрої. Будь ласка. Thank you.
студенти з Китаю і учень з Франківська, перший рік в Києві навчається. Джунпао Лео виконує другу частину Міо «Світи з Карамом». Привітаємо. Так. Петьків, називаємо його
храму жміє, третя частина, яка називається «Бразилія». Thank you.
Кремля, десятирічки нашої, Михайло Кривлу. Так вийшло, що цю консерваторію ніби вчора закінчив його батько Григорій Кривлу, соліст ансамблю Львівського, романтист. Сьогодні вже його діти на сцені. Отже, наш земляк Іван Оленчик у виконанні Тригуба Михайла. Ми послухаємо каприз 18-й в іспанському стилі чи іспанський замальовок.
соната, частина номер 3. Thank you.
импровизации. Так, а Феникс, я тут начну. Пьеса называется «Феникс», «Червоный птах», там своя история, читайте в Википедии. Отже, Рюк Модар, «Феникс». Я особисто знайомий з Рюнодар, в Монреалі у 2000 році на Всесвітньому конгресі саксофоністів. Він мав лекцію про музику на саксофоні і здоров'я людини. Була надзвичайно цікава річ. Але ця п'єса, вона написана Рюнодар під враженням японської сопілки. Ну, одним словом, помедикую. Так, Вікторія просила мене попросити, щоб ви закрили очі і слухали. Thank you.
Шейхе Рапсодия Лона Дебюсси. Thank you.
Тоні. І тут наші. Анастасія Пасмарега виконує пів японського композитора Такаші Йошимацу. Називається він «Ташина Кухтаста Соната». Виходить, це третя частина. Thank you.
принес преподавание. Да. Оля, шикарно. Дві частини. І це є соната. Вітаю, Оля, шикарно. Thank you.
сцену, викликає в'єдної гараші, поки він підбирається до нас. Сюрприз вчора відбувся вечором. Я отримав нещирність, він не говорить, що не займається джазом. А вчора я прочитав, що він приймав участь в інтернаціональному джазовому бриджі. Бридж – це міст. І отримав третю премію. Третю премію – це за ансамблеву групу. І він ще відзначений за найкращу авторську п'єсу. Так що... Кендрик Гараші був, здається, скільки йому розстріли? Два рази? Раза три. І вигравав там навіть першу премію. І недавно Рішард Золозєвський буквально на днях прислав CD, який там вийшов, там є київський квартет саксофоністів і інші. Я, ну, грошей немає, я дарую цей компакт-диск. Я був зачарований грою Яна і Ростроповича. Ви знаєте, про що я кажу. Астро Пецова, Гранд Тан. І собі подумав, це багато років тому. Чому? Це колись не можна виконати на саксофон. Слухайте, у виконанні Кендрика Гараші, Астро Пецова, через два тижні йому виповниться 100 років з дня народження. Браво, Астро! Thank you.
я маю приємну нагоду. Ну, перш за все, ми з Михайлом Богдановичем хочемо подарувати завкафедру, будь ласка, подарунок наш компакт-диск. Дивіться, недавно вийшов триптих «Український саксофон». Я думаю, що Роману Андрійовичу не сподобається. Три в одному. Оце я помію. Так, перевірки, і автограф можеш поставити. Три в одному на Шевченківську премію. Ця робота була висунута. І Сергій Довченко, встань, людина, яка нам і записувала, і допомагала. І це... Цікаві події, історія. Роман Андрійович вчився і в мене. Сергій, ти сьогодні заграєш нам щось? Інший раз. На сцену я запрошую Павловича Станіслава. Я два слова скажу про цю подію. Роман Андрійович поздоровить, прийшла нагорода. Взяв участь наш студент, підтримав престиж нашої музичної академії і в Болгарії виграв першу премію на серйозному конкурсі кларнетистів. Браво! Бачите, соромиться, заховав за ноти, подивіться, який це кларнет. Нова серія легенд «Буфе Крампон». Це дуже цінний, і ми сьогодні почуємо, як він звучить цей інструмент. Ти ж не підведи. Отже, Роман Андрійович, поздоров. Розумієте, шановні друзі, перш ніж привітати цього шановного молодого музиканта, цього видатного світового рівня музиканта Станіслава Павловича, маленький екскурс в історію кафедри. Майже 100 років кафедри. І ви знаєте, життя справжньої кафедри почалось тоді, коли були здобуті перші перемоги на всесоюзних конкурсах професора Мапацьким і його учнями. Він виграв 4 останні всесоюзні конкурси. Хто розуміється в конкурсах і розуміє всю цю кухню, це був перший прецедент, що людина не з Москви, не з Ленінграду. Я про Гапацького зараз кажу, бо він нам відкривав сьогоднішні успіхи Павловича. Від нього почалось вікно в міжнародні перемоги. І от далі, в 89-му році, 1980-му, Юрчик Василевич відкриває клас саксофона і клас кларнетів. І такі люди, як от сьогодні Юрко, він є стовпом кафедри. А тоді він був молодий, ми всі були молодші значно. І тоді, власне, такі як Турбовський, як Василевич, і інші тягнулись за Гапацьким. І вдалося, і почалися перемоги. От один з них, Михайло Романович, на конкурсі в Москві здобув лауреатство. Було таке? Було. Він був хлопчиком, а ти був хлопчиком теж. Одним словом, розумієте, а перемоги на конкурсах Сеннера, на конкурсах Біди, це гран-при. Наші кларнетисти, наші саксофоністи процвітали і демонстрували. Він сьогодні Олег Мороз, видатний молодий кларнетист. Привітайте його. Концерт філармонії, де він буде грати концерт про це. Надзвичайно складний концерт. Я чому згадую цих людей? Бо це були ті фундаментальні речі, які сьогодні на Олімп вивели оцього красивого юрака. Розумієте, браво школі Василевича, браво саксофоновій і кларнетовій школі твій Юрчик. Підтягується до нього, та що підтягується?
на кращому корпусі саксофоністів і Динамо, так? Наші саксофоністи київські в десятку потрапляють. Розумієте, де немає журі жодного представника України, які б могли хоча б трошки слова сказати, ні? І наші... Отримав Сельмер тут у нас, в аеропорту. Ну, якщо говорити про Сельмер, то перший конкурс Сельмера 99-го році виграє в молодшій групі учень Карла Васильовича Маргетки. Це вчитель Василевича. Василевича, я пам'ятаю, як факти тільки, йому було років 10, він прийшов і почав вчитися. А тепер пішли перемоги. Перший конкурс – це міжнародний конкурс Сельмера був. В молодшій групі інструмент більше, ніж цей, отримує хлопчик Маргетки. В середній групі Юрка учень, старший і отримав також сигнатур, здається, тоді. Був такий хлопець алфавітський Віталій. І так далі, і так далі. І Фотима, і можна їх називати і перелічувати. Але приємно те, що сходинки до Олімпу турувалися. От прийшов 2020 рік, грудень, перша премія на міжнародному конкурсі в світовому. Перша премія. Ми зараз почуємо. Моя довга промова трошки перебиває йому трос висохне. Я вже замовкаю. Я хочу тільки сказати слава духовикам, тому що кожен духовик, який вступав, навіть ті, хто вступали із 200 балів, вступали, далеко не всі, так працювали і формувалися цей чарівний хлопець. Є 200-бальники, які зараз не можуть зіграти до мінор. Розумієте? Поступили, нічого не роблять. Дорогі молодь, дорога, беріть приклад із Станіслава, я вас прошу. Це зразок відношення, це зразок любові, це зразок перемог. Хай щастить. Браво, Василевич, браво, Станіслав. Сьогодні велику вдячність за сьогоднішній музичний вечір. Сьогодні прекрасно.
прекрасний, чудовий концерт. Як для коронавірусу добре. Саксофони та кларнетової музики. Велика вдячність виконавцям, які сьогодні нам дійсно достають такого чудового, такі приємні події, такі приємні такі настрої, почуття, які сьогодні ми насолоджуємося, скажімо так. Велика вдячність Віолі Леонідівні, яка сьогодні дійсно і Денісов, і різні епохи, жанри, стилі витримує. Це надзвичайно важко. І також вітаю вас. Сьогодні у нас такий сейшн, скажімо так. Я хочу привітати видатного музиканта, молодого представника нашої київської школи, Юрія Василевича, кафедри Мандрійовича, кафедри дерев'яних інструментів. Це надзвичайно велика подія, велика перемога. Знаю сам, важко перемагати на таких крутих конкурсах, де дійсно, Юрій Борисович, читав склад журі. Це різні люди, різних шкіл, різних країн. Це надзвичайно важко, щоб думки їхні зійшлися. Та поблагу не пройдеш, і щоб не зійшлися дійсно в такий результат. Я, Станіслав, що вітаю тебе, вже тобі творчого такого натхнення, довголіття, перемог яскравих і гарного життя, щасливого життя. І від імені партнеру, консерваторії, і взагалі від саксофоністів я дарую такий диск. Він не пройшов до Шевченківського премію, але нічого, він прийшов. Але прийшов. Директор філармонії подав його. Мандрійович. І вам також вітаю. Це не конкурс «Бог на оболоні», а спробуйте ще конкурс на оболоні виграти. Залишається ще два номери. Зараз дякую. Ну, по-перше, всім хочу подякувати, хто прийшов слухати сьогоднішній концерт. Це надзвичайно потрібно дітям. Знаєте, ми виховуємо їх для того, щоб вони грали і тішили публіку, створювали свої концертні програми. Отже, Станіслав Павлович Валєта Таран, Верді Лаврельо, фантазія на темне трав'я.
Постарайтесь гарно ж заграти подарунок, як не я.
афішами нашої духової дерев'яної кафедри. Дякую.